Розділ перший ідеї правлять світом. Доба просвітництва у країнах Західної Європи. На межі 17-18 століть перед європейською думкою постала чергова ідейна криза. Просто кажучи, деяким учителям філософії набридла переконувати журденів, ніби їм конче потрібно дійти правильних висновків за допомогою фігур і вчитися гамувати свої пристрасті. Та й самі журдени мали вже досить грошей і влади, аби найняти таких учителів, які проголосили. Б їх право не вивчати класичної філософії, логіки історії, а в усьому дотримуватися власних поглядів і смаків. Звісно, сказане вище слід сприймати як метафору, що полегшує історичне розуміння тієї революції свідомості, яка в деяких європейських країнах спричинила соціальні перевороти, а в інших стала їхнім наслідком. У Великій Британії, де буржуазна революція відбулася ще всередині 17 століття, тамтешні журдени першими виступили з позиції сили. Після революції на міських майданах не забиралась. І революція свідомості. Англійський філософ Джон Лок у своїх працях розвідка про людське розуміння та думки про виховання услід за філософами середньовіччя. І відродження звернувся до ідеї Аристотеля. Давногрецький філософ вважав, що у свідомості немає того, чого спочатку не існувало б у відчуттях, утім лок пішов далі. Він заявив, доки людина не осягне чогось власними відчуттями, її свідомість чиста дошка. Такі погляди спростовували теорію француза Рене Декар Декарта про вродження ідеї, яка передбачала наявність певних понять і суджень, притаманних людині від народження. Дитина ще не встигла списати дошку своїми власними відчуттями. Аж ось з'являється вчитель. І коли дорослий пан Журден розумів, якої мудрості потребує, а від якої волі відмовитися, то дитина цього знати не може. Отож на її дошці, замість потрібних знань, тобто таких, що випливають з досвіду, з'являється багато непотрібних. Про такі знання Лок говорить те саме, що й персонажі Мольєра. Уміння правильно судити про людей і розумно з ними взаємодіяти є кориснішим, аніж уміння розмовляти грецькою та латиною чи доводити свою думку за допомогою модусів або фігур. Філософські ідеї Лока започаткували пошук нового розуміння освіти та її ролі в суспільстві. Відтак у XVIII столітті утвердилася думка, нібито саме освіта може розв'язати всі життєві проблеми. Якщо погодитися з тим, що свідомість будь-яких Вроджених ідей не містить, то її можна порівняти не лише з чистою дошкою, а й з темною кімнатою без вікон. Відповідна освіта це штучне джерело світла, яке, однак, виявляє природну властивість розуму, його гармонійність. Філософи 18 століття вважали, що людина ідеально пристосована для вивчення природи, оскільки розуми і природа нерозривно пов'язані. Отже, завдання культури, зокрема філософії та науки, мистецтва і літератури полягає насамперед у тому, щоб збагатити особистість конкретними знаннями. Так освіта стала просвітою, а основний філософський ідейний, естетичний та художній напрямок XVIII століття отримав назву просвітництво. Світло Просвітництво у літературі та мистецтві XVIII століття, напрям, представники якого намагалися за допомогою різноманітних художніх засобів утілити естетичний ідеал. Природної людини і норму життя, що відповідає законам самої природи. Звісно, кожен письменник по-різному втілював ідеали і норми просвітництва, адже крім загального поняття стилю доби, існує індивідуальний стиль письменника, деякі літературознавці навіть виділяли в межах просвітництва окремі напрями, як от, просвітницький класицизм, просвітницький реалізм. Просвітницький сентименталізм. Однак, поза тим важко не помітити найважливіших ознак властивих доробку всіх митців-просвітителів, філософів-просвітителів і навіть учених-просвітителів. Насамперед, це беззастережна віра в розум, його безмежний вплив на внутрішній світ особистості і історії людства, недарма. У 18 -го століття горда називала себе добою розуму. Отже, 18 століття європейська культура розпочала доволі сміливо, узявши за мету остаточно розв'язати всі проблеми людства. Розвинуті у Великій Британії ідеї просвітництва невдовзі поширилися у Франції та Німеччині, де вже всередині 18 століття склалися відповідні історичні умови. Ідеї правлять світом, повторювали діячі XVIII століття за давнім мислителем. Платоном. але всі вони хотіли правити світом за допомогою ідей. От тільки що з того мало вийти, це запитання неабияк турбувало філософів і літераторів уже на ранньому етапі просвітництва. Спробою налагодити ідей на політичні контакти з владою ославився один із провідних просвітителів Франції, філософ і письменник Вольтер. Людовик 15 призначив його придворним. Історіографом за Людовіка 14-го цю посаду деякий час обіймав. Теорети класицизму буало. У 1746 році Вольтера обрали до Французької академії. Після цього прусський король Фрідріх ІІ запросив філософа на посаду особистого секретаря. Пізніше Вольтер листувався з російською імператрицею Катериною II. Причиною такої популярності Вольтера серед можновладців. Стала його теорія освіченої монархії, він мріяв про філософа на троні, і це було цілком логічно для просвітителя. Якщо доброта і порядність, природні риси людини, то тільки жорстоке правління заважає всім без винятку стати добрими і порядними. Відповідно, коли можна буде шляхетною людиною, то й у державі все буде гаразд. Проте кілька років перебування в Прусії позбавили Вольтера ілюзій щодо освіченої монархії. Відтоді він дотримувався думки, що шляхетним і освіченим провідником ідей, які мають правити світом, може бути тільки книга. Початок доби просвітництва в Німеччині не випадково збігся з початком правління друга наук Фрідріха II, Пруського. Коли між численними німецькими королівствами, герцогствами, графствами і князівствами почалися нескінченні війни. Фрідріх сподівався за допомогою наук зробити Прусію наймогутнішою державою Німеччина, а згодом і Європи. Якщо технічні науки мали забезпечити Прусії військову перевагу, то Суспільні посприяти перетворенню освіченої монархії на ідеальну казарму, запорукою перемоги у війні і торговій конкуренції король вважав освіченість вищого дворянства і навіть бургерів, буржуа, міщан. Що ж до простого люду, то його Фрідріх навчати боявся. Адже порядок Україні базується на вірі, а знання можуть привести до сумнівів. Тим часом представники так званої популярної філософії, центром якої став Берлін, стверджували, систематична освіта лише зміцнить упевненість народу в тому, що Прусія є найкращим з можливих королівств. Вони були переконані, що поширення знань допоможе розв'язати всі гострі проблеми сучасності. Свої міркування ці філософії Філософи адресували доволі широкій аудіторії, звідси і назва популярна філософія, культ розуму вони поєднували з повагою до християнської віри, які намагалися дати раціональне тлумачення. Заохочуючи вітчизняних популярних філософів, Фрідріх, однак, розумів, що вони не зможуть належно обґрунтувати його далекосяжні плани. У мріях цей новий Олександр Македонський бачив своїм ідеальним вчителем Вольтера. Відомий французький філософ мав би відправдити освічену тиранію та майбутнє завоювання Фрідріха, от тільки Вольтер не був готовий до ролі нового Арістотеля при новому Олександрі. Більше того, ознайомившись з ідеями очільника, школи, популярної філософії, Вольфа та його вчителя Лейбніца Вольтер дійшов невтішного висновку, переконання у вправності будь-яких історичних подій, волею Всевишнього служить виправданню зла, а людина, на думку Вольтера, не повинна приймати зло і називати його добром. Зло слід називати злом і активно з ним боротися. У цьому з Вольтером погоджувався і знаменитий французький філософ і письменник, просвітитель Жан-Жак Руссо. Людина від природи є доброю, заявляє він. Усе зло від неправильно організованого суспільства. На думку Руссо, злом можна здолати, і коли воно буде переможене, ніхто і ніщо не заважатиме об'єднання всього людства під прапорами свободи, рівності і братерства. Про те, як від природи добра людина може протистояти злу. І чи не від цього протистояння дотику до зла, вона сама стає злою? Ці запитання саме і зачіпають одну з найглибших суперечностей, на які війшли у своїх ідейних пошуках філософи західноєвропейського просвітництва. У 1755 році в Прусії відбулися дві знаменні події, що започаткували нову добу в духовному житті не лише Німеччини, а й усієї Європи. Десь на початку року викладач філософії Кеніксберського університету Іммануїл Кант оприлюднив свою першу книжку Загальна природна історія і теорія неба. А влітку того ж таки року у франкфуртін Одері відбулася прем'єра драми письменника Годгольда Ефраїма Лесінга Міс Сара Сампсон». Єдиний порядок спочатку всього. Природі і людині знаходим його, проголосила дуба просвітництва востами англійського поета Поупа. У цей порядок незмінний. Принаймні до 1755 році цього ніхто не заперечував. Тепер Кант, спираючись на чималі досягнення тогочасної фізики і астрономії, аргументовано заявляє: Природа, космос, має свою історію, а Лесінг на театральній сцені доводить, що людина має свою історію, і що сучасна людина пересічний план, журден, міщанин, буржуа, абсолютно не зобов'язана вдавати героя класицистичної класи... трагедії, приховувати свою сутність або ж соромитися власних почуттів.